7 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. 5 ворожих обстрілів зафіксовано попередньої доби на Сході. Атакували бойовики з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Найактивніше окупанти били по Мар'їнці. Також під вогонь противника потрапили наші позиції неподалік Кримського, Новотроїцького та Лебединського. Напередодні на лінію розмежування приїхала посол США в Україні Марія Йованович. Де вона побувала і про що розпитувала місцевих, розкаже Ірина Баглай. Пункт пропуску – Станиця Луганська. Щодня лінію зіткнення тут перетинають понад 10 тисяч людей. Він єдиний на всю область і лише пішохідний. Хоча спроби відремонтувати міст і пустити автомобілі українська влада не полишає з 16-го року. У травні 16-го року, порушуючи мінські домовленості, представники окупованої влади перейшли через річку Сіверський Донець і встановили свої фортифікаційні споруди. У зв'язку з цим українська влада не має доступу до мосту. Для гарантування тиші необхідно розвести війська. І хоча тут вже 2 роки, як немає тривалих боїв, раз на тиждень бойовики вдаються до провокацій, прострілюють територію і цим зривають розведення. Але найстрашніше для мирних людей, які проходять 2 кілометри пішки на прицілі, щоб перетнути лінію розмежування – нелюдські умови. Міст не пристосований для переміщення людей з обмеженими можливостями, і це вражає найбільше посла. Я ще не бачила, як старшу жінку привезли через пункт пропуску у візку, а їм ще там треба спуститися сходами та піднятися. Моїй мамі 90 років, я просто не можу уявити, що вона мусила б пережити або пройти такий шлях. Посол просить лишити її наодинці із людьми. До місцевих жителів вона йде з питанням, чим допомогти. І відповідь її вражає. Очікувала, що вони звернуться зі своїми невеличкими проханнями, але усі вони казали, треба припинити війну. Дипломатичний рецепт у посла один. Для успішних переговорів потрібний партнер, який готовий йти на зустріч – це Росія. На КПВВ чергують представники міжнародних організацій, допомагають вирішувати юридичні питання, наприклад, з виплатою пенсій. Від вересня, коли Верховний суд визнав незаконним не виплати пенсії таким людям, головне завдання тепер домогтися виконання судових рішень. Суд сказав, що пенсію людину потрібно виплатити. К сожалению, нет гарантії, що человек отримає свою виплату і всю задолженность, яка скапливається иногда від нескольких місяців до нескольких лет. Это крышу как сносило. Это ж ліфтне хозяйство, на мне тоже пришлось. Это центральный вход. Это центральный вход. Прямо вот. Они знали, что это больница. Дело в том, что с горы прекрасно видно. Місцеві лікарі показують, як в 2014 році бойовики накрили з мінометів їхню будівлю. За кілька років її вдалося відремонтувати. Допоміг Червоний Хрест. Гранти від міжнародної організації, що фінансується з бюджету США, дали можливість розпочати свою справу і тим, хто лишився за робітку. Відкрити контрольно-пропускний пункт «Золотей», дати можливість відремонтувати міст у Станиці Луганській – це перше, що потрібно зробити для людей. Після завершення поїздки сказала посол США. І представник Вашингтону наполягатиме під час переговорів на мирному врегулюванні конфлікту на Донбасі. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк із Луганської області, телеканал «Інтер». Бізнесменові Тимофію Нагорному висунули підозру у державній зраді. За даними слідства, його російські спецслужби завербували ще 2014 року. За завданням ФСБ він мав створити в Україні проросійську політичну партію, щоб просувати інтереси Кремля і дестабілізувати ситуації в Україні. Напередодні на брифінгу СБУ показали відеозапис, де підприємець розповідає, як його затримали та схиляли до співпраці у Москві. Нагадаю, Тимофія Нагорного і ще 2 росіян Служба безпеки затримала на початку жовтня. Згодом Нагорного відпустили під заставу, тепер він знову у СІЗО. Батьки Героїв Небесної Сотні погодилися, щоб меморіал пам'яті їхнім дітям тимчасово перенесли задля проведення слідчого експерименту. Напередодні вони зібралися на вулиці Інститутській, де у лютому 14-го відбулися найкривавіші події Революції Гідності. Продовжить Геннадій Вівденко. На вулиці Інститутській у столиці досі зберігаються сліди події лютого 14-го року. Ось це сліди від снайперських куль. Тут має бути меморіал Героїв Небесної Сотні. Якраз цим і виникають певні непорозуміння. Це місце називають ще й «П'ятачок смерті». Саме тут майже 5 років тому від куль загинули відразу кілька активістів Майдану. Трагічні кадри тоді облетіли увесь світ. Згодом на цьому місці звели меморіал. Кілька стел з зображеннями Героїв Небесної Сотні та хрест. І ось тепер самі ж рідні герої вимагають тимчасово перенести меморіал пам'яті.
Зараз це треба в найкоротший термін, з меншим ущербом для цього і з менш болісно це все зробити, пересунути в сторону, зробити експеримент і поставити його на місце до чергової річниці. От вся суть. І прокуратура, і батьки Героїв Небесної Сотні вважають, що і нинішній пам'ятний знак заважає слідству. Конкретніше, не дає змоги змоделювати траєкторію прольоту снайперських куль, щоб достеменно встановити убивць активістів Євромайдану. Проведення слідчих експериментів зараз повторно необхідно тому, що під час судових засідань, судових розглядів, з'явилася нова інформація від потерпілих, з'явилися нові відео. Ми встановили набагато більше моментів саме влучання куль, які потрібно відтворити і перевірити, звідки були постріли і яким чином, власне, загинули ці потерпілі. 24 жовтня має відбутися тендер на будівництво вже великого меморіального комплексу на вулиці Інститутській. Завершити його планують саме до 20 лютого наступного року. У Генпрокуратурі вважають, що у такий спосіб роботу слідства взагалі заблокують. Виникає ситуація, загроза, що якщо розпочнеться будівництво, то вже і не буде можливості провести ці уточнюючі слідчі експерименти. Слідчі та батьки загиблих кажуть, що за ці 4 роки слідчі технології просунулися на крок вперед. За допомогою супутника та комп'ютерних програм тепер можна зробити тривимірну модель всіх подій. Але для цього треба повністю зберегти ландшафт місцевості. Потрібно демонтувати оці об'єкти, які знаходяться тут, бо вони заважають проведенню цих трасувань. І тому демонтаж цих об'єктів був погоджений ще влітку цього року з родинами, з нами, але до сьогодні не зроблено жодних дій. Поки що міська влада ніяк не реагує на запити Генпрокуратури та активістів. Геннадій Вівденко, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». У Чернівцях від менінгіту померла дитина. У неділю 10-річний хлопчик поскаржився на сильний головний біль та нудоту. Його ушпиталили до обласної дитячої лікарні у важкому стані. Реаніматологи всю ніч боролися за життя дитини, але над ранок хлопчик помер. Зараз медики обстежують усіх, хто контактував з хворим, насамперед учнів і вчителів у школи, де навчався третьокласник. Це 30 дітей, учнів школи та 6 дорослих, які є персоналом та вчителями цієї школи. Ми отримуємо попередні результати лабораторних обстежень для того, щоб встановити, який збудник викликав це захворювання. Можуть бути пневмококи, менінгококи, гемофільна паличка. На Кіровоградщині взялися щепити диких тварин. Від початку року в області зафіксували понад 100 випадків сказу, здебільшого серед лисиць. Для цього з літака розкидають брикети з вакцинами проти цього захворювання. Упродовж 10 днів з повітря планують скинути майже 400 доз препарату, замаскованого під їстівну приманку. Лише кілька крапель речовини на слізовій оболонці тварини вже гарантує імунізацію, переконують фахівці. Такі профілактичні щеплення серед диких тварин проводять уперше за останні 27 років. З держбюджету на це виділили 15 мільйонів гривень. Один поранений унаслідок стрілянини у Вашингтонському офісі телеканалу Fox 5. Охоронець поцілував чоловіка, який ломився до будівлі. 38-річний Джордж Одемс ногами розбив двоє скляних дверей на вході до телеканалу. Зараз він у лікарні у критичному стані. Зброю чоловіка не знайшли. Чому він намагався потрапити до приміщення, поки що невідомо. У 2014-му Одемс судився із Fox 5. Чоловік скаржився, що телекомпанія керує ним за допомогою мікрочіпа в голові. Албанія, Чорногорія, Норвегія та Україна приєдналися до санкцій ЄС проти росіян. Обмеження стосуються осіб, причетних до анексії Криму та окупації Донбасу. Про це йдеться у заяві високого представника ЄС. 13 вересня Євросоюз офіційно продовжив на півроку візові заборони та арешти активів для 155 осіб та 44 компаній із РФ. У Болгарії на популярному чорноморському курорті «Сонячний берег» виявили друкарню фальшивомонетників. Виробництво влаштували просто у підвалі тризіркового готелю, де й штампували високоякісні підробки номіналом 100, 500 євро та 50 доларів. Загалом правоохоронці вилучили фальшиві валюти на 14 мільйонів доларів. Затримали 4 осіб і власника готелю.
Це всі найцікавіші новини на цю годину. Більше розповімо вам вже о 8:00. Тоді побачимося. Приємного ранку.